з самого ранку почули сильні вибухи, ми недалеко тут достатньо живемо. Дитина, звичайно, злякалася, ми сховалися у ванну кімнату, де безпечно, умовно. Ми сподівалися найкраще. Я в останній момент буквально купила красивий букет, щоб вона вперше йде в цю школу. Ось, для неї це нова школа. І ось ми в надії на добре 1 вересня, День знань, прийшли. І ось таке побачили. Ми не побачили зразу в чаті повідомлень про те, що у нас переноситься навчання. То ми прийшли з сусідами, дітки сподівалися на свято. Трохи є насправді злість, і я думаю, що ми з цим справимось, і наші діти будуть просто сильніші. Для них це буде не щось, якась велика трагедія, а просто момент, який треба пережити і йти далі. Вони просто будуть сильніші. Я свою оставила, кажу, чекати.